Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт із військової контррозвідки на зв'язку з моєю студією. Пане Миколо, доброго вечора. Рада вас бачити. Чи чуєте мене, чи бачите, все нормально у нас зі зв'язком? Начебто все нормально. Тільки я не Микола, Михайло. Ой, вибачте, пане Михайло, вибачте. Втома дається в знаки, знаєте, я вже починаю плутати імена. Інформація сьогодні, яка, знаєте, такий своєрідний підсумок, але... Ну, вражаючий. Росія запустила по Україні 7400 ракет та 3700 шахедів із початку повномасштабного вторгнення. І аналізуючи ці цифри, я розумію, що наш ворог серйозно готувався і далі готується до цієї війни. Уже зараз про масштаби підготовки можна говорити? Чи вони переоцінені були, чи недооцінені? Як ви вважаєте? Ну, я думаю, що масштаби підготовки, вони були відомі Росії. Угу. Тому що Росія, власне, використовує все, що в неї було з часів Радянського Союзу. От, і ті кількості, які вона запустила, це, власне, все, що вона мала на своїх складах з часів Радянського Союзу. От. Плюс щось вона виготовила самостійно. Ну, ми бачимо, що таких зразків, як кінжали, іскандери і... калібри, вони її не так багато. Тобто, в основному вона використовує те, що вони були старі. А шахеди – це вже нове надбання технологічної революції в світі. І Іран їх використав. Ми бачимо, що вони не вражають, але вони досить серйозно зменшують наші сили, тому що відволікають наші сили на себе, скажімо так, шахеди. Тому що з ними так чи інакше треба боротись, а для того, щоб з ними боротись, треба залучати велику кількість особового складу, ну і так далі. Всі ми все розуміємо. Тому питання зараз в тому, що і Росія, і Україна, ми будемо нарощувати свій дроновий потенціал, Росія буде нарощувати свій дроновий потенціал. Досить серйозно. І це вже переходить війна в нову якість, війна дронів буде, от, і пік цієї війни, певно, прийдеться на весну наступного року. Скажіть, будь ласка, як готуються до майбутнього наші стратегічні партнери? Тому що за останній тиждень я прочитала кілька таких, знаєте, заяв, що, в принципі, Європейський Союз має розуміти, що Путін не зупиниться на Україні, і є велика загроза вторгнення і до країн Європейського Союзу, а відтак і до НАТО. Тобто треба розуміти, що ця гонка озброєнь, про яку ми зараз говоримо, вона буде така тотальна не лише для Росії і для України, а загалом для світу. Ну, ніхто в Європі, певно, не очікував, що буде велика війна. Тобто, готувалися постільки, і не було ні великої кількості снарядів, ні великої кількості дронів. Угу. Тобто, так, на невеликий конфлікт. А на тотальну війну до цього ніхто не готувався. Чи готова Росія економічно до великої тотальної війни? Вона не готова ні технологічно, ні економічно. От. Але ми не можемо порівнювати, скажімо так, Європу, в якій треба підтримувати високий рівень життя жителів, чи Сполучених Штатів Америки. І я вибачаю, що в мене прийшов клієнт. Покажіть. Симпатяга. Помічник ваш. Так, не зупиняємося, серйозна тема в нас далі продовжується. Так, серйозна тема, зразу приходить на серйозну тему. Угу. От. Тому різний рівень життя, різні економічні показники. Тобто російським громадянам і робітникам можна платити мало. Угу. Їм не треба платити великі гроші. У них досить дешева робоча сила. Дешева в повному сенсі слова. Як і в плані того, скільки їм грошей треба заплатити, так і в плані того, що вона їх життя нічого не варте. Звісно, вони користуються цим. І там, де мова йде, наприклад, про 100 мільярдів Сполучених Штатів Америки, Росія обходиться там 10 мільярдів, там 10 разів все менше. Угу. Звичайно, їм треба буде якось використовувати свій потенціал. Багато людей, багато дрони з китайською начинкою, стандартною, те саме, що використовуємо ми. І отут питання в тому, лише в одному.
чи буде технологічний прорив у питанні управління цими дронами. Якщо нам дадуть американці якісь системи управління, які будуть не будуть гушитись російськими ребами, то звісно, що ось у цій маленькій площині буде перемога. Лише в цьому. От. Тому що там велика кількість дронів з одної сторони і велика з другої. Системи однакові, системи зв'язку однакові, технічні рішення однакові. В чому буде перевага? Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цією війною, про яку ми зараз говоримо, в якій ми живемо, які види озброєння втрачають свою актуальність? Знаєте, все міняється. Ми зараз акцентуємося дрони. От дрони. Вони будуть вирішувати хід війни. Що втрачає свою актуальність зараз? Дивіться, що у нас виходить. Шахеди росіяни запускають в промислових масштабах. Вони коштують недорого порівняно. І летять щодня, кошмарять Україну. Крилаті ракети, які раніше вироблялись Російською Федерацією, раніше вироблялись в Україні, От, вони потребують для запуску досить великих зусиль. Тобто, для того, щоб запустити ті ж самі калібри, треба, щоб злетів літак, пролетів 2000 кілометрів, район пуску, звідти якась кількість ракет полетіла, якась впала в Каспійське море. Вони будуть летіти тривалий час, великі зусилля людей, коштів, то палива, ресурс літака і так далі. Те саме, наприклад, з морським базуванням. Треба привезти той калібр в якийсь порт, завантажити його, використовуючи там наземну інфраструктуру, підводний човен або крейсер якийсь чи ракетоносій. Йому треба вийти в район пуску і звідти зробити пуск. Тобто дуже-дуже багато за витрат часу, коштів, людей і так далі, ресурсів. Звісно, що економіка на боці шахедів, умовно кажучи, на цих дронів, які, по суті, та сама крилата ракета, тільки не така швидкісна. І не така дорога. І не така дорога. Тобто за ті гроші, за які робиться одна крилата ракета, можна зробити там 20 дронів. Угу. Звісно, що вони будуть виходити на першу лінію, тому що економічно вигідно. Питання лише в тому, як будуть працювати системи наведення і хто на цьому буде, скажімо так, хто буде перший. От, дрони типу шахеди, вони зараз використовують досить серйозні системи глобального позиціонування, які дозволяють їм летіти неушкодженими на велику відстань. Заглушити їх майже не можна. Чи можемо ми робити такі системи, чи будуть вони вироблятися у нас? Я не знаю. Але певно, що треба. Після прес-конференції президента ми зрозуміли, що плани досить амбітні на наступний рік по виготовленню дронів. Мільйон дронів, цифра прозвучала. Будемо сподіватися, що так все і здійсниться, як було обіцяно. Хочу розпитати про мобілізацію. Знову ж таки, відштовхуючись від інформації, яка була озвучена президентом. Я так розумію, що Генштаб говорить, що потрібно десь півмільйона мобілізувати українців для того, щоб підготувати їх до війни наступного року. От президент говорить, що це дорого. Хто має прийняти непопулярне рішення про мобілізацію? Як ви вважаєте? В будь-якому разі все буде приймати президент і Верховна Рада. Ми з вами нічого не можемо. Президенту не вдасться відпетляти від необхідності приймати йому це рішення. Тому що його робота така, який не позаздиш. Президент, він має працювати, і це його відповідальність. Він має повідомити нам, що прийшов час великої мобілізації. А він дійсно прийшов, тому що інакше не треба. Не виходить. І якщо дрони ми, в принципі, могли починати робити вже в березні минулого року зразу, От, зрозумівши цю ситуацію, ми вже були трошки попереду. Багато речей нам треба ще усвідомлювати всім разом. Що таке життя. Ми стаємо народом, суцільним народом і суцільною країною тільки під впливом таких великих потрясінь.
Що не так взагалі з інформуванням про мобілізацію? Можете пояснити? Я, от, наприклад, сьогодні читаю кілька цитат міністра оборони Умєрова, і тут же йде пояснення і уточнення цих цитат. От, зокрема, щодо того, що щодо чоловіків, які виїхали за кордон, чи будуть їх призивати до Збройних сил України. Спочатку є цитата, потім уточнення. Може, із інформуванням про мобілізацію щось не так? Як ви вважаєте? Справа в тому, що будь-яка інформація, яка є в інформаційному просторі, вона, скажімо так, використовується і нашими друзями, і нашими ворогами. І вона є і інформацією, і дезінформацією. І тут багато таких речей, які впливають на суспільну свідомість. Звісно, коли хтось щось може чогось не дочув чи не знає. От, чи, наприклад, росіяни намагаються вробити якийсь вкид, а потім його транслюють наші засоби масової інформації, то щоб підняти там чи паніку у суспільстві, чи ні. Ну, в будь-якому разі, нам всім вигідно, щоб війна закінчилася якнаймога швидше, от, і щоб особовий склад України зберігся, максимально був збережений, щоб ми заплатили найменшу ціну за все це. От. Це те, що відбувається. Ну, звісно, що інформування залежить же від того, наскільки буде приймати рішення Верховна Рада України, тому що це серйозне рішення політичне. І певно, що йдуть вже якісь домовленості, розмови про це. Угу. Я думаю, що в будь-якому разі мобілізація буде, нам її не уникнути. Хочу розпитати ще щодо прослуховуючих пристроїв, які були знайдені в кабінетах, де перебуває і перебував Залужний. Наскільки це серйозний сигнал для того, щоб бути більш пильними? І взагалі, чи можливо в сучасному світі уникнути такого прослуховування? Які сучасні технологічні речі існують, про які ми там можемо не здогадуватися? Банальний мобільний телефон, який завжди поруч, чи може він бути небезпекою? Комп'ютер, який включений і там є камера, чи може це бути пристроєм для того, щоб відслідковувати людину і, зокрема, високопосадовців? Що скажете? Знаєте, небезпечними можуть бути пристрої, навіть яких немає жодного електронного компонента. Не кажучи вже про такі складні речі, як смартфони, комп'ютери і так далі. Угу. Перевірити дуже-дуже важко на предмет наявності там прослуховуючих пристроїв. Я вашим глядачам можу розповісти про досить такий серйозний етап, серйозну спецоперацію Кремля, яка використовувала прослуховування кабінету посла Сполучених Штатів Америки у Москві впродовж 7 років. Ого. І в тому було жодного електронного компоненту. Це було після Другої світової війни. Для того, щоб впровадити в кабінет посла Сполучених Штатів Америки підслуховуючий пристрій, була проведена ціла спецоперація. В піонерському таборі зробили велике свято, подяки, на яке запросили послів там, Великобританії, Сполучених Штатів Америки, інших країн, для того, щоб уже посол Сполучених Штатів Америки не міг відкрутитися. І потім в якості подяки за підтримку Сполученими Штатами Америки, Радянського Союзу під час Другої світової війни, йому вручили подарунок, спеціально зроблений ФСБ, тоді в КГБ, який називався, який був, по суті, великою печаткою Сполучених Штатів Америки. Тобто це був просто кусок деревини, в якому нічого, крім дерева, не було. Взагалі нічого, крім дерева, і там був тільки невеличкий зовсім пристрій, це був одна дротина і кусок металу, і невеличкий бляшанка маленька, дуже маленька. Все. І більше нічого не було. І там просто, в принципі, не можна було знайти підслуховуючий пристрій. От. Але поруч знаходилось будинок в Москві з посольством Сполучених Штатів Америки, яким променем спрямував промінь на посольство Сполучених Штатів Америки. І коли цей промінь потрапляв на цю початку, то цей контур, який там був залізний, він починав резонувати. І таким чином інформація передавалась по радіоканалу,
який моделювався оцим, ну, просто непотрібом. Там не було електронних компонентів, ні півпроводників, ні елементів живлення, нічого взагалі. От. І це була така досить великий прокол служби Сполучених Штатів Америки. Тобто, екстраполюючи на сучасні реалії, ми можемо зробити висновок, що уникнути прослушки неможливо, так? Треба розуміти. Зараз. Питання в тому, що наскільки об'єкт буде цінним для того, щоб такі колосальні ресурси витрачати на те, щоб зробити цю прослушку. Угу. Якщо стосовно посла Сполучених Штатів Америки, то зрозуміло, що це було дуже цікаво, і в Кремлі інформацію з кабінету посла США отримували швидше, ніж в Вашингтоні. А те саме симетрично ми бачили, наприклад, перед початком вторгнення, коли Байден транслював практично онлайн те, що відбувалось у кабінеті у Путіна. Звідки він це знав? Ну, ми можемо з вами здогадуватися, або була високопоставлена агентура була в Кремлі, або технічні засоби. Тобто це такі речі, які, знову ж таки, питання, знову ж таки, у нашій країні теж був Кучма, і був Годиван, і був майор Мельниченко. І був Мельниченко з записами Мельниченка. Багато цікавих історій можна від вас почути, пане Михайло, але, на жаль, час уже вичерпано. Я дякую вам за інтерв'ю. Михайло Притула, полковник запасу СБУ, експерт із військової контррозвідки. Невеличка пауза, далі буду продовжувати інформаційний марафон.